У вересні Єгору виповниться 13. Останній рік він вимушено живе у селі Гожули під Полтавою. Хоча його мала батьківщина – Макіївка. Тут дома такі красиві, а там розбомблені, там, ну, там страшно. Бабушки, дідусі залишились, друзі дуже багато залишилось. Дзвонять іноді, говорять, що приїжджають там. За кілька днів Єгор піде до 7 класу. Але крім навчання, хлопець має багато захоплень і збирається продовжувати їх у Полтаві. Танцями займався, карате займався. У мене багато дипломів, наград по танцям спортивно-бальним. Я на бокс ходив місяць десь, зараз на футбол піду. Школярів-переселенців у Полтавському районі небагато. До нового навчального року для них проводять свято в райдержадміністрації. Основним контингентом, який проживає на території з числа переселенців, це люди похилого віку, люди з інвалідністю. Є декілька, 7 багатодітних родин, які добре облаштувалися, вже призвичаїлися і проживають на території району. На традиційну акцію «Школяр» запрошують вразливі категорії населення Полтавського району, які потребують підтримки. Нині це діти із сімей переселенців, родин загиблих в АТО та підлітки, які перебувають на обліку у кримінально-виконавчій службі. Після виховного свята з елементами історичного екскурсу в історію України діти отримали канцелярські набори.